У Лазівському опорному закладі освіти упродовж 2 тижнів гостює волонтер з Індії Агман Махаджан. Навчає школярів розмовної англійської мови. Така співпраця стала можливою завдяки ініціативі GoCamp – найбільшій освітній програмі у Східній Європі, в якій волонтери з усієї планети навчають школярів іноземним мовам та відкривають світ для дітей з різних куточків України. Цього року у програмі беруть участь 67 шкіл з різних регіонів України. Лише у 9 із них працюють офлайн-волонтери. Ми беремо участь у таборах GoCamp вже втретє. Я дізналася про них, коли брали участь у корпусі миру. У нас також був волонтер, і нас запрошувала на різні тренінги. І я дізналася, що є така можливість брати участь. Звісно, я спробувала, і нас взяли. У нас була волонтерка з Хорватії. Наступного літа у нас був волонтер, викладач з університету з Ірана. А цього року, коли ми подалися у GoCamp After School, нам запропонували волонтера офлайн. Ми, звісно, нашій радості не було меж. Педагоги кажуть, такий досвід корисний, адже учні, які роками тільки вчили граматику і читали, отримали нагороду – оживити знання і спілкуватись без мовного бар'єру. Заняття у таборі насичені та різнопланові. Ми починаємо вже зранку, тому що Агман відвідує зі мною уроки. Ми стараємося так само робити щось такі speaking activities, тобто дебати, наприклад. Після обіду кожний день у нас починалося з таких активностей, як індійські танці, або наші учні вчили їх танцювати його колумейки. Агман Махаджан навчається у Харкові на медичному факультеті, а вільний час присвячує волонтерству. Розповідає, що Лози вразила його гостинністю та доброзичливим ставленням. І жартує. Серед місцевих школярів відчуває себе відомою знаменитістю. Мене звуть Агман, я з Індії. Я тут як волонтер, навчаю дітей англійської. І що найважливіше, мотивую говорити англійською більше. Всі учні, навіть наймолодші, щоранку підходять до мене, щоб сказати привіт чи доброго ранку. І це найбільш хвилюючі моменти. Під час волонтерства Агман дізнався чимало нового про місцеву культуру та кухню. Побував з екскурсіями в околицях Лазів, випробував на собі місцевий веломаршрут. Молодий чоловік вражений мальовничими панорамами, що відкриваються з тутешніх вершин, та теплим прийомом лазівчан. Крім англійської, волонтер вчить вихованців і індійських танців. А на вихідних разом з учнями та педагогами планують відвідати ще й Кам'янець-Подільський. Це один з моїх найкращих візитів Україною. Мені доводилося бувати в різних містах, але тут мені подобається найбільше. Школярі розповідають, спілкування з волонтером стало гарною нагодою підтягнути рівень володіння англійською. А головне, вони відчули впевненість та бажання досконаліше вивчати мову. Він допомагає нам розвивати свою англійську і заохочує всіх дітей. Я дуже вдячна, якби сказала нашій вчительці, за те, що вона нам надала таку можливість. Це наш другий волонтер, який надає нам дуже великі можливості, які допомагають нам у тому, аби розмовляти англійською свободно, вільно. І ми можемо відчувати себе на рівні з ними, тому що ми розмовляємо із людьми, які навчаються в коледжах, в універах. Багато цікавих всяких справ ми робили разом у таборі, веселилися, було дуже цікаво. І я дуже вдячний Наталі Андріївні і Агману за те, що вони підтягнули мій рівень англійської.